Доброго дня! Вас вітає творча спілка «Закарпатський обласний осередок» Національної хореографічної спілки України. У цьому відео ми представляємо вашій увазі дві хореографічні постановки, які відіграли велику роль у розвитку хореографічного мистецтва Закарпаття. Це український дівочий народний танець Закарпаття, «Березнянська карічка» у постановці народного артиста України Михайла Суслікова та український народний танець Закарпаття «Турянський» у постановці заслуженого працівника культури України Івана Пастеляка. Танці в цьому відео для вас виконує зразковий художній колектив України «Ансамбль танцю «Веселка» обласного будинку культури профспілок міста Ужгорода. Керівник – заслужений працівник культури України Людмила Петрецька.